Ти він казав два дні тому у палаці студентів Юракадемії. Хто прийшов от тільки що і не знає, що відбувається, так? Це подія, яка присвячена покрову Пресвятої Божої Матері. Так? А от там є фотографії загиблих харків'ян, які загинули за Україну на Донбасі. Хрест присвячений саме їм. І тим людям, які загинули. Щоб ви знали, дивіться, на стенді зараз 18 фотографій з історіями. Це ті люди, які фотографії у нас є, які ідентифікували. Та? Да. Насправді їх набагато, набагато більше. Ага, їх більше, ніж сотня. Та от тих людей, які загинули за Україну. Це харків'ян, я ще раз наголошую. Тільки харків'ян і жителів області, які загинули за Україну на Донбасі, їх більше 100. Просто тої інформації, ну якось, я так розумію, що вона зараз поки що, ну, я не знаю, чомусь обнародована. Отак от. Тут буде стояти хрест тимчасово, до тих пір, поки не знесуть постамент. І тут не буде новий пам'ятник. Який буде пам'ятник, вирішать люди самі. Чи буде фонтан, чи, ну, коротше, громада буде вирішувати вже. Чи там буде статуя Богородиця, я не знаю. Там люди пропонували дуже багато різних варіантів, тому я думаю, що будемо вирішувати просто громадою. Та от. І основний момент, я ще раз повторюю, я це вже кажу не перше сьогодні. У кожному місті України, в великому обласному центрі, є стенди з тими людьми, які загинули, да? З земляками, які загинули. І тільки Харків, ну, я не знаю, тут дуже багато людей постійно розказують, що Харків – це перша столиця і все інше, але просто байдужість багатьох, ну, вражає. Да? Ми не знаємо своїх героїв та тих людей, які загинули за нас з вами. Завдяки кому ми зараз з вами можемо ходити, там, пити каву, чи не пити каву, там, я не знаю. Прогулюватись вулицями чи не прогулюватись. Отак от. Тому вся сьогоднішня акція, вона присвячена покрову Пресвятої Богородиці та і тим людям, які, ну, коротше, нашим героям, героям нашої незалежності. Дякую, що ви тут, дякую, що ви не байдужі. І неважливо, скільки людей справді зараз тут, чи там 100 тисяч, чи от, я не знаю, там 20, 30 чи 40, та от. Головне, що нам на все одно, та, що відбувається навкруги нас. Дякую. Давайте ще будемо. Кожну мить